Ну і хвиля масових хуліганств молоді торкнулася і Полтавщини. У Кременчуку та Полтаві підлітки збиралися у центральних частинах міст, та після приїзду екіпажу патрульної поліції натовп розбігався. Що відомо про організатора цих так званих флешмобів, які заходи проводять правоохоронці, запитаємо у нашої кореспондентки Анни Ружін. Вона з нами наживо з Полтави. Анно, доброго ранку. Але спершу розкажи про те, які наслідки нічної ворожої атаки були на регіон. Вітаю, колеги. Ніч сьогодні була доволі неспокійною. Спочатку пролунав сигнал повітряної тривоги, а вже згодом у пабліках повідомляли, що в Кременчуцькому районі чули звуки безпілотників, так званих шахедів. А вже згодом повідомляли, що чули і вибухи. Потім військова адміністрація у телеграм-каналі написала, що цієї ночі спрацювали сили ППО і було збито до 5 шахедів. На цьому поки що вся інформація по ситуації в регіоні. Обіцяли, що будуть надалі повідомляти, а от про підлітків є що розповісти. Днями вони збиралися на центральних вулицях міста. Я наразі перебуваю на Театральній площі. Це місце можна пізнати за роликами, які поширювали. Тут також збиралися підлітки. Але вже коли почала приїздити поліція, вони почали просто розбігатися в різні боки. Хоча у соцмережах люди писали, що вони поводили себе доволі агресивно до приїзду поліції. Поліція оперативно спрацювала і вдалося встановити 260 осіб, які перебували тут. І навіть вже деяких ідентифікували. Це переважно підлітки, хлопці та дівчата 14 та 17 років. Але що найцікавіше, вже навіть вдалося знайти адміністратора телеграм-каналу, який підліткам говорив, що робити, куди йти. Пропоную зараз послухати детальніше. Ним виявився місцевий 16-річний юнак. Наразі він дає пояснення поліції. Проведений, вірніше, санкціонований судом обшук, вилучені всі необхідні речові докази, які будуть ретельно досліджені, після чого буде надана правова оцінка його діям. Також продовжується робота працівників кіберполіції, оперативних працівників та працівників превенції щодо встановлення інших осіб, які адмініструють, оскільки в нас є інформація, що це не один адміністратор, що їх там декілька. Крім цього, поліція каже, що наразі вони активно працюють над тим, щоб з'ясувати, хто це фінансує і хто замовник цього, оскільки вважають, що корені всього цього йдуть з Росії, щоб дестабілізувати ситуацію в регіонах і щоб поліція почала звертати увагу на це і, відповідно, менше звертати увагу на інші проблемні питання. Можливо, і сподівалися, що з'являться після таких сходин відео, такі, які є в Росії, що поліція фізичні сили розганяє молодь, проте українська поліція не така, вони спілкуються з підлітками, спілкуються з батьками, і наразі наша почала поліція працювати в цьому напрямку. Вони звернулися до всіх закладів освіти, це і школи, і вищі навчальні заклади, хочуть, щоб там провели педагоги роз'яснювальну роботу, щоб розповіли підліткам про всі загрози цього і взагалі ситуацію, щоб вони розуміли, а не виконували чиїсь незрозумілі накази. Поліція обіцяє, що ж оперативно знайдуть всіх учасників і будуть проводити відповідно з ними бесіди, ювенальна поліція, ну і також інших адміністраторів цього телеграм-каналу. На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово до студії. Пані, дякуємо. З нами на зв'язку була Анна Ружін, і вона розповіла про ідентифікацію підлітків учасників масових зібрань на Полтавщині. Ну а о 10-й годині...